4. Ще не налаштовані термінали, бо тільки вийшли купюри, ми ще її не мали в руках, відповідності для перепрошивки потрібен певний час, хоча б тиждень-півтори, для того, що в нас їх багато, якщо чесно, що термінів, що банкоматів. Це все робиться вручну. Це найбільш захищена купюра на сьогодні в Україні. Вона має дуже багато цікавих елементів. Вивезти її на світло, так? От. Тут є лінія, тут є ультрафіолетова лінія. Все решту можна буде бачити тільки під ультрафіолетом і під мікроскопом.